Так, рухаємося далі і до цієї ж події цього ранку. Київ-Старі стався масштабний збій. Від ранку користувачі у соцмережах масово, мабуть, ж з Wi-Fi все ж таки, скаржаться, що не можуть дзвонити і надсилати повідомлення. Сайт компанії також тимчасово не працював. В окремих регіонах відсутній мобільний дротовий інтернет, внаслідок чого в супермаркетах чи громадському транспорті наразі неможливо скористатися безконтактною оплатою за послуги. Спеціалісти компанії запевняють, що вже працюють над усуненням проблеми, ну а поки абонентам радять скористатися послугою національного роумінгу. За однією з версій, збій стався через масштабну хакерську атаку. Нагадаю, в жовтні український суд за зверненням СБУ арештував усі корпоративні права компанії «Київстар», які належали російському олігарху Михайлу Фрідману.